Вітаю всіх на каналі Монети і банкноти Республіки Беларусь. У сьогоднішньому відео огляді хотів показати вельми цікавий брак 2 рублів узору 2009 года литовская чеканка. Тут у нас брак край листа. Давайте розглянемо з усіх боків. Реверс ми бачили. Давайте поглянемо на аверс і так само на гурт. Ось такий цікавий гурт. Давайте зважимо дадену монету. Я такие монеты купляю до своей коллекции. Кто знайде, може звертатися до мене. Могу набити у вас такі або інші браки. В оригінал монета повинна важить 5,81. Тут у нас виходить 5,62. Давайте я ще раз розглянемо ближче. А на сьогодні хотів би з вами розвітатися. Колекціонуйте і шануйте своє. До зустрічі.